У британському графстві Східний Сасекс влаштували перегони на собачих упряжках у багнюці. Хто не побоявся брудної боротьби, дивіться далі. 150 команд з 15 країн, понад 200 чотирилапих спортсменів. Тут і сибірські хаски, і маламути, і гренландські собаки. Усі професіонали, представники їздових порід, витривалі й сильні. Їхні господарі запевняють, для таких песиків робота в упряжці – задоволення. Головне, щоб собакам подобалося. Їм потрібно багато бігати, кудись енергію дівати. Звичайні прогулянки в парку замало. Чотирилапі однозначно в захваті. Спортсмени іноді теж, якщо не бояться багнюки. Змагаються учасники в різних категоріях, залежно від кількості собак в упряжці. Їх може бути восьмеро, шестеро, четверо чи двоє. Є окремий заїзд і для соло-спортсменів. Власник може їхати за своїм собакою на велосипеді або і бігти з повідцем. Усі долають дистанцію у 5 кілометрів. Мед переміг у найпрестижнішій категорії з чотирма собаками в упряжці. Каже, своїми скакунами дуже пишається. Мене просто розбирає гордість за моїх песиків. Вони так старалися. Я просто на сьомому небі від щастя. Ми багато років тренувалися, тож переможна мить дуже зворушлива. Радощам від розваги на заваді не стала навіть погода. Кілька днів маршрути для перегонів поливали дощі. Та за словами учасників, багнюка лише додає екстриму. Було дуже вогко і брудно. На фініш ми прийшли всі в багні, з голови до п'ят. Добре, що взяли з собою, що перевдягнутися, але це надзвичайно весело. За самопочуттям чотирилапих пильно стежать ветеринари. Усіх перевіряють перед початком змагань і на фініші. Організатори події жодного фінансового зиску не мають, тож грошові призи не передбачені. Головна винагорода для переможців – позитивні емоції. Анна Філь, телеканал «Інтер».